Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Про цю хворобу почали говорити відносно недавно, та й зараз не зовсім зрозуміло, що ж таке аутизм та чи можна його вилікувати зовсім. Усе про аутизм знає гость, яка прийшла до нашої студії. Це Анна Кириченко, директорка Центру медичної та соціально-педагогічної реабілітації. І ми дуже раді, що саме ви прийшли сьогодні до нашої студії, бо вам доводиться працювати з такими хворими кожного дня. Доброго дня. Добрий день. Пані Аня, і тож, що таке аутизм і чи можна зараз точно визначити всі симптоми і сказати, що він так проявляється, що це точно хвороба ось будь-якої людини і, можливо, маленької дитини? Так. Дуже дякую за запрошення і за обговорення таких нагальних і актуальних проблем сьогодення. Звичайно, в Україні існує досить потужна наукова школа та реабілітаційна школа дітей з розладами аутистичного спектру. І не дивлячись на це, все одно до кінця ми не можемо дати конкретне визначення, що ж це таке. Тому що кожного разу маємо певні прецеденти, які не можуть пояснитися, коли говоримо про наукові дані. Отже, якщо говорити про розлади аутистичного спектру, це ціла низка рис, які взаємопов'язані між собою, так і полягають у проблемі соціалізації дитини, стереотипізації її певних рухів та певними проблемами в спілкуванні з і інтеграцією в суспільстві. Ну і з однолітками, так, з батьками, тобто на якихось періодах розвитку дитини вона повинна виконувати той чи інший спектр уже якихось навантажень, так, чи це будуть фізичні, чи розумові здібності, так, будь-які, логопедичні. Тобто усе це вона повинна виконувати за нормами. Якщо є відхилення, то вже тоді звертати потрібну увагу і батьків, і вчителів, можливо, на ось такі розлади. А чи часто люди можуть звертатися уже і не розуміти, що щось із дитиною не так? Можливо, вони думають, що в силу свого характеру дитина саме така. Я можу пояснити. Дуже часто фахівці і науковці уточнюють, що дитина нікому нічого не потрібна, не повинна, вибачте. Чому не повинна? Оскільки кожна людина має свій етап розвитку, свої певні ступені розвитку, але, звичайно, є певні норми, які в той чи інший час, яких має дотримуватись дитина для того, щоб ми розуміли, наскільки вона відповідає розумовому та фізичному розвитку. Так, є, коли батьки, ми наполягаємо на тому, що якомога частіше мама, тато, сім'я мають звертати увагу на певні відхилення від норми. Що називається нормою в даному випадку? Коли у них є з ким порівняти? Припустимо, в сім'ї є доросла дитина і дещо бентежить маму. Важче ті сім'ї, де перша дитина, які не мали досвіду стандартної поведінки дитячої до цього. І за статистикою, вони трішечки пізніше можуть звернутися за допомогою до мультидисциплінарної команди фахівців, які безпосередньо будуть працювати з дитиною. Пригощайтесь, до речі, пані Аню, чай. Що ще можна сказати? Статистика. Ось чи насправді ця статистика, яка є в Україні, вона подібна до статистики світової? Чи, можливо, у нас деякі питання взагалі не розглядаються? Можливо, ми щось випустили з виду? Щодо статистики, то ми всі прекрасно розуміємо, що це наука приблизна, так, ми не можемо гарантувати об'єктивність реальної картини, яка існує, коли говоримо про статистичні дані. Беручи до уваги, припустимо, статистику Сполучених Штатів 2020 року, то, на жаль, рівень захворюваності на розлад аутистичного спектру сягає високого рівня, оскільки, за цими даними, кожна 54-та дитина має розлад аутистичного спектру, що вже на 10% вище, ніж, припустимо, у 2019 році. Так? А від чого це залежить? Взагалі, з чим пов'язані розлади аутистичної системи будь-якої людини?
Якщо ми будемо говорити саме про причини, то тут можна говорити про порушення функцій взаємодії різних структур головного мозку, так, які відповідають за синтез та інтеграцію інформації. Якщо простіше кажучи, то досліджуючи певні наукові дані, можна з певною вірогідністю говорити, що ми говоримо про генетичні чинники, коли маємо на увазі розлади аутистичного спектру, а також певні фактори органічного ураження нервової системи. Але, знову ж таки, якщо брати мій власний досвід, коли я в різних країнах світу ставила питання тому чи іншому фахівцеві, професору, Нобелівському лауреату, відповідно, від чого це відбувається, дехто з них говорив: «Bad luck», не пощастило. Тому як так? Тобто так. Ми живемо зараз в такому суспільстві, взагалі таке життя, коли деякі хвороби взагалі не мають якогось походження. Тобто приблизно зрозуміло, що це може бути, і приблизно ми знаємо, що може вплинути на той чи інший розвиток на будь-якої людини. Так? Але остаточно ми ще не можемо з'ясувати. Виходить так? Виходить так, тому що справа в тому, що всі ми звикли, більшість з нас звикли до доказової медицини, так? Те, що можна пояснити науково, але є факти, які, на жаль, не можуть пояснити науковці. І конкретно виявити, що ж стало конкретною причиною. Вам більш за всього, за все, коли мама буде питати, то що стало причиною того чи іншого захворювання, можуть надати цілий перелік причин, які могли бути передумовою цього захворювання. Але конкретизувати навряд чи вийде. Ну і все одно готуватися ж потрібно, так, і мамі, яка чекає на дитину, треба готуватися вже до цього звершення. І потрібно, мабуть, розглянути всі причини, які можуть бути. Якщо ми говоримо про наступну вагітність, то, звичайно, вже досвід, якщо раптом в сім'ї є дитина з розладом аутистичного спектру, чи, в принципі, з будь-якою формою інвалідності, так, дитина з особливими освітніми потребами, то обов'язково є така статистика, що до наступних вагітностей батьки готуються більш ретельніше, так, починаючи від генетичної, лабораторної, інструментальної діагностики, закінчуючи вже певною літературою, вірогідністю народження в сім'ї дитини з розладами. Пані Аню, як розпізнати аутизм? Як він проявляється? Якщо ми будемо говорити про перше, що має занепокоїти маму, то її має занепокоїти все, що викликає у неї сумнів. Коли мама каже, що мені, знаєте, ось здалося, що він не так подивився, не так сів, ось, і вона намагає ці думки від себе відганяти, ми завжди кажемо такій мамі: вам не здалося. Тому що те, що мама відчуває, не може відчути ніхто. Але ж перша вагітність, я перепрошую, пані Аню, я знаю, як мами, в яких з'являється перша дитина, реагують. Вони дивляться, чи дихає дитина, вони дивляться, як вона там ручкою повела, що вона там робить, як вона, що вона сказала. І це настільки може бентежити, ну все може бентежити, чи вона набрала вагу, чи не набрала, чи вже більше, чи вже менше за норму. Тобто перевіряється усе. Кожен місяць це, знаєте, як новий крок. Звичайно. І це правильно. Але правильно, коли у батьків правильний рівень тривожності, і вони чітко відстежують норми росту і так далі. Але, на жаль, не від тривожності батьків залежить, правильної тривожності, залежить, чи є у дитини розлад аутистичного спектру чи ні. Звичайно, перше, що має здивувати батьків, чи викликати сумніви щодо того, що все гаразд, так? Дитина не реагує на звернення, коли батьки звертаються. Але інші ситуації вказують на те, що зі слухом все в порядку, але дитина не реагує. Дитина не фіксує погляд, так, або дуже рідко його фіксує, або дивиться на вас скоса, або нібито дивиться повз вас. Так, дитина не наслідує своїх батьків, коли у побуті відбувається робота. Дитина не грає з іншими дітьми, не хоче залучатися до неї. Чи дитина має певні стереотипні рухи, які... Що таке стереотипні рухи? Постійне поклацування, припустимо, язиком, чи постійне завмирання на одному місці, чи, скажімо так, незрозумілі
істерики, незрозуміла поведінка і так далі. Тобто є певний перелік таких причин, так, які мають насторожити маму молоду чи тата, так, або і всю сім'ю. І дуже важливо, щоб саме в цей момент, коли з'являються перші сумніви, не з'явилися в лапках порадники, які почнуть говорити, що все це переросте, ти почав говорити в 5 років, і все це ерунда, і так далі. Це дуже небезпечно. Тому як треба тільки швидше. Ви бачите перші ознаки, прекрасно всі розуміють, що в державі є програма раннє втручання, і чим швидше ви звернетесь до мультидисциплінарної команди спеціалістів, тим раніше вам допоможуть і почнуть працювати з дитиною. Чи можна самотужки вирішити в межах коло родини, зробити щось? Тобто, можливо, якось дитину соціалізувати, можливо, їй надавати якісь вправи, іграшки і так далі, і так далі. Чи ні? Чи краще з цим не жартувати і взагалі покластись одразу на спеціалістів? Звичайно, сім'я буде жити все життя поруч, так, усі члени сім'ї, звичайно, потім вже, коли з'ясується причина поведінки такої дитини, з'ясується її діагноз та пропишеться індивідуальна програма реабілітації цієї дитини, почне працювати команда фахівців, звичайно, вже після того, як сім'я матиме алгоритм дій роботи з такою дитиною, вони безумовно можуть і більше того повинні це робити вдома, оскільки якщо в сім'ї є дитина з розладом аутистичного спектру, то це спосіб життя. Це всієї родини, у якої так чи інакше зміниться життя після того, як з'ясується реальний діагноз цієї дитини. А як взагалі діагностуються такі хвороби і чи в Україні і взагалі у нашому місті достатньо діагностичних центрів для виявлення саме такої хвороби? Як я вже сказала, і в Україні, і в Києві, в Дніпрі досить потужна наукова школа щодо дослідження розладів аутистичного спектру та реабілітаційна школа. Це прекрасні фахівці, науковці, які і вони загальновідомі в тій чи іншій сфері, які обов'язково можуть долучитися та комплексно допомогти цій дитині. Якщо ми говоримо про як відбувається подібна діагностика, так, то, звичайно, перш за все, найголовніше, це коли ви з'ясували, що вас щось бентежить, ви звернулися за допомогою до фахівця, і ви бачите, і після чого починається, скажімо, тривалий процес. Це команда таких фахівців, як психіатр, психолог, корекційний педагог, логопед та інші вузькі спеціалісти, які можуть долучатися до роботи з цією дитиною. Подібна діагностика може тривати від 2 тижнів до 3 місяців, і в залежності від ступеня проблем дитини і в залежності від того, скільки часу треба, звичайно, фахівцям для того, щоб з'ясувати, що відбувається. І, звичайно, вже в цей період ми можемо бути впевнені, що грамотна команда таких фахівців обов'язково буде долучати інших вузьких спеціалістів, тобто відсилати батьків за додатковою діагностикою, лабораторною чи інструментальною, припустимо, перевірити слух, чи, припустимо, зробити генетичні аналізи і так далі, для того, щоб мати повну картину, яка відбувається з дитиною. Це дуже важливо. Багато батьків, мабуть, не хочуть чути страшний діагноз, і, мабуть, їм хочеться знати, що з дитиною все буде добре. Можливо, на якийсь час вони трохи і відходять від цього, так? Прийняти таку ситуацію, мабуть, дуже складно. І зрозуміти, що ваша дитина, вона здорова, так? Вона виглядає абсолютно здоровою людиною, але чомусь у неї ось не така стандартна поведінка, як в інших людей. Можливо, якось можна з іншого боку подивитись на це питання і порадити щось батькам, ось щоб вони прийняли цю ситуацію, що можна зрушити з місця, що можна скоригувати поведінку цієї дитини. І, можливо, буде їм легше
трошки. Угу. І самій дитині також сприймати суспільство, сприймати місце, де вона живе. Можливо, далі буде легше вчитись, бо це теж потім один із моментів, з етапів життя, який угу. потрібно пройти. Угу. Найголовніше, я хочу сказати, що кожна сім'я, яка стикається з певною проблемою, звичайно, в незалежно від тяжкості цієї проблеми, життя є до та після. Так, після того. І кожній сім'ї, зокрема мамі, вона, можливо, більше сприймає цю інформацію негативно, буває так, їй може знадобитися тривалий час, щоб прийняти цей діагноз. В залежності від характеру, від сили мами, так, психологічного стану, так, декому достатньо 3 дні для того, щоб прийняти, переплакати, сконцентруватися та далі скерувати своє життя в певному напрямку. А можна напрямку. Вилікувати повністю? Чи це вже ось можна тільки покращити стан? Розумієте, це стан, з яким людина має жити все життя. Звичайно, ми, як команда фахівців, які працюють, обов'язково робити це треба з батьками, спільно, тому що починаючи працювати з дитиною, невід'ємно ми починаємо працювати з батьками, оскільки дуже часто, коли, на жаль, батьки дізнаються про те, що це невиліковна хвороба, що їм доведеться з цим жити все життя, то, на жаль, як правило, це відбувається у трирічному віці дитини, то, на жаль, саме на цей період припадає найбільша кількість розлучень. І тому, не витримують, не так, витримують. Родини. І тому дуже важливо працювати не тільки з дитиною і мінімізувати там ознаки її захворювання, там, чи допомагати їй інтегруватися в той чи інший, припустимо, соціум, так, чи це дошкільна інклюзія, потім школа. Дуже важливо працювати з батьками. Чи не найважливіше спочатку працювати з батьками, які саме від них залежить, наскільки дитина піде у динаміці в розвитку? Останнє питання вже це, що стосується дорослої людини, в якої є аутизм. Ну, от ми поговорили вже про менших, так? Якщо на ранніх стадіях з'ясувалося, і ви таки знайшли в собі сили прийняти це і почали щось робити, то, мабуть, легше буде дорослій людині. Якщо це виявили, наприклад, вже в дорослому віці, що потім? Як працювати з такою людиною? Чи можливі якісь зрушення? Ми маємо розуміти, що людьми з розладами аутистичного спектру можуть бути високофункціональні люди з прекрасними розумовими здібностями та досягненнями світового рівня науковими, так і, на жаль, люди з глибокою розумовою відсталістю. Тобто контраст надпотужний. І я думаю, що рано чи пізно кожна людина доросла в тому чи іншому колективі, якщо працюють в тому іншому колективі, вона рано чи пізно зустрічалася з подібною поведінкою, нестандартною поведінкою тієї чи іншої людини. На жаль, до недавнього часу ця поведінка викликала осуд, так, викликала булінг в колективі, оскільки все, що відходить від норми, у нас викликає осуд. Не дивлячись на прекрасні показники результативні цієї дорослої людини і так далі. Наша мета, ми всі дорослі люди, ми обов'язково побачимо людину з розладом аутистичного спектру, повірте, це буде видно. Це нестандартно, так? Але завдання дорослої людини, так, і завдання будь-якого грамотного керівника мінімізувати прояви булінгу в таких колективах, підтримати таку людину і дати можливість максимально реалізуватись в тому чи іншому напрямку, тому що доросла людина з розладами аутистичного спектру, вона, їй дуже важко відходити від певних алгоритмів. Вона, обидва полушарки головного мозку сконцентровані вузько в одному напрямку. І такі люди здатні давати унікальні результати, але тільки у вузькій галузі. Оце і завдання нам треба всім розуміти, так, про те, що ми всі різні.
Але ми маємо прийняти кожного. Тому що ми цивілізоване суспільство, і ми взагалі повинні ставитись до кожного з розумінням. Немає однакових людей, так? Так. І дуже добре було б, аби ми всі були толерантними, терпимими. Ну і взагалі, якщо хтось не такий, як я, наприклад, то це нічого страшного, так? Нічого страшного. Абсолютно в цьому немає. Абсолютно. Я вам дуже дякую, що сьогодні ви багато чого розповіли про це захворювання, так? Про цю хворобу, можливо, раніше не вважалась вона за хворобу, так? А зараз ми більше вже знаємо і розуміємо, що потрібно робити. І дуже добре, що є поради зараз і батькам, і дорослим спеціалістам, і людям, які живуть в колективі, працюють, співіснують. Знаючи це все, ми можемо потім вірно скоригувати свої дії. Ну і, звичайно ж, будемо краще жити. Звичайно. Тому хочеться, щоб все було добре. Будемо чекати вас ще у нашій студії. Обов'язково. І висловлюємо вдячність обласному центру громадського здоров'я за підтримку у проведенні цієї програми. Ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.